Як ми бачимо, шлях до незалежності дуже важко нам дається. Але Київ залишається вільним, а Україна залишається незалежною. Руський мір несе за собою тільки одні руїни. Все, що вони можуть, це знищувати інфраструктуру і вмирати на нашій українській землі. Українці, будьте єдні. У нас є мета – забити останній цвях в труну світового імперіалізму. Ми крок за кроком повертаємося додому. Крок за кроком відвоюємо захоплену загарбниками нашу святу українську землю. І те, що було ще минулого року неймовірно, цього року уже стає реальністю. Тому наберіться трохи терпіння. Це буде Україна. Ми обов'язково зустрінемось на всіх звільнених територіях. Святкуємо разом. Слава Україні! З Днем Незалежності!